Так, всім доброго дня. Звати мене Микола Воронін. Я керівник напрямку у UX в Ліц та засновник студії одноіменної студії. Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітні responsive navigation меню, так, які використовуються в сучасних і e-commerce solution, і презентаційних сайтах. Я по самій дискусії, так, я буду розповідати, якщо у вас є нагальні питання або нагальні заперечення, прошу їх озвучувати. Якщо ж маєте можливість до кінця почекати і скласти собі списочок Q&A, так, то в кінці, звичайно, хвилин 15 буде Q&A, я готовий відповісти на всі запитання, ну і поговорити з вами. Так. Значить, якщо все окей, пропоную стартувати. І дайте мені трошки голосом якийсь фідбек, чи ви мене нормально чуєте, чи тембр голосу, темп підходить. Слышим хорошо. Погано, я не чую їх. Ще раз. Слышно хорошо. Все, Дім, чую тебе. Добре, окей. І так, Modern Navigation Menu powered by Breadcrumbs. Зміст. Про що ми будемо сьогодні говорити? Звичайно, ми поговоримо про таку, в принципі, просту, але з іншої сторони складну річ, як навігація по сайту. Ми пройдемося по загальним поняттям, для чого вона потрібна, фундамент меню і як зробити навігацію зручною. Далі ми оглянемо декілька типів графічного вже представлення самого меню, як вони побудовані, які в них плюси, які в них мінуси, і, звичайно ж, спробуємо розібрати, як обрати саме вірне, саме для вашого проекту, і підібрати так, щоб воно максимально відповідало поставленим цілям та задачам. Звичайно ж, оскільки зараз без responsive дизайну нікуди, всі сайти вже повинні бути адаптивні, то ми пройдемося, як працюють адаптивні меню, як вони від десктопа до мобільного складаються, які класні практики, як ми це робимо в себе на студії. Ну і, звичайно ж, доповнимо меню хлібними кріхтами, що це таке, для чого вони потрібні, ну і, відповідно, як їх правильно використовувати і робити. Окей. Навігація по сайту. Так, якби є чотири ключових питання. Для чого потрібна зручна навігація? Як побудувати її з інформаційної архітектури і взяти її як фундамент? Ну і як зробити навігацію зручною? Погрупувати розділи, прогресивна розгортка, показувати, де ти знаходишся. І четвертим пунктом ми затронемо тему, це коли приходять користувачі не тільки на головну сторінку. Всі ми знаємо, що при просуванні або пошукових запитах деколи люди попадають на сам товар або на якийсь підрозділ. Про це ми теж поговоримо. Значить, зручна навігація – це коли вона дає користувачу розуміння об'єму сайту, коли за допомогою неї легко знайти необхідну інформацію, або, знову ж, легко знайти необхідний товар. Ну і, звичайно, інтуїтивно переміщатись по сайту. Всі ми знаємо, що BMW – хороші машини. Чому? Тому що, коли ти хочеш включити світло, ти лівою рукою знаходиш, де воно включається. А коли ти сідаєш в Peugeot, то ще треба 5 хвилин розібратися, де ж то там то світло включається, тому що французи себе вважають великими дизайнерами. Ось. Ну і по кожному прикладу з графічним представленням. Дати користувачу розуміння об'єму. Скажіть одразу, будь ласка, чи видно мою мишку, де вона рухається? Так. Да. Окей. Значить, в цьому прикладі ми бачимо, що є чотири основних розділа. Це магазин, тренування, якісь публікації і відео і, відповідно, ком'юніті. Більше того, зараз кольором виділено, де ми знаходимося, і розказано більш детальніше, що це є таке. Тому ми знаємо, що в нас є чотири великих розділа, і в кожному розділі будуть ще підрозділи, так? Наступний приклад. Легко знайти необхідну інформацію. Відкриваючи таке меню, ми не тільки одразу будемо знати, що в нас є, які в нас є розділи, які в нас є підрозділи, ми й легко до них доберемося. Тому що якщо ми шукаємо, припустимо, дріт оцинкований, ми бачимо дріт оцинкований і переходимо в нього. Вторинні розділи, відповідно, тут винесені зразу в інше меню, можна знайти про нас, контакти або послуги. Так, з категоріями товару зрозуміло. Далі, для того, щоб побудувати таке меню, потрібно використовувати інформаційну архітектуру як фундамент. І, відповідно, якщо ми побудуємо правильну інформаційну архітектуру, це з розділу вже UX, тоді меню нам буде побудувати легко.
Ось скрін, на якому показана інформаційна архітектура одного з наших проєктів, де ми під час співбесіди з замовниками, під час інтерв'ю, ми розібрали, які в них є розділи, чим вони займаються, основні види діяльності. В даному випадку, бачите, огорожі, сітки, дріт та ковані вироби. І є вторинні сторінки, це, наприклад, про фірму, послуги, контакти. Це все ми розбиваємо. Так, далі по інформаційній архітектурі ми ділимо на підрозділи. Бачите, в кожному є відповідна кількість підрозділів. Ну і описуємо функціонал, це для меню нам не особливо потрібно. Значить, таким чином ми звідси виносимо, що ми забираємо в основне меню, так, а що можна помістити у додаткове. Я вернуся на приклад цього меню, тому що це якраз з цього проекту. І ось бачите, справа в нас є статичні розділи, сторінки, такі як контакти, головна, про нас послуги, а тут каталог продукції. В макеті тут помилка, насправді в реалі там написано правильно, тому всім перфекціоністам привіт. Якби ми бачимо, що є огорожі, паркани, які в них підрозділи, які в них розділи, і значить, ми можемо легко все знайти. Так, далі, після того, як зробити навігацію зручною, в принципі, вроді просте питання, але насправді не все так просто. В ньому треба трошки розібратися. Дякую. Групуємо товари по категоріям, робимо прогресивну розгортку. Ну і показуємо, звичайно, користувачу, де він є. Групуємо товари по категоріям. Тут є приклад, трошки він вже інакший, це з головної сторінки цього сайту, де ми доповнюємо наші основні розділи, які взяти з, пам'ятаєте, інформаційної архітектури. Ми, по-перше, доповнюємо їх картинками. Окрім того, при наведенні ми робимо дропдаунчик, який виводить нам категорії, вже підкатегорії в даній категорії. Так? З прогресивною розгорткою, з приклад з bodybuilding.com, всі, хто займається спортом, сподіваюся, знають цей сайт, там треба постійно туди приходити і дивитися, що там класного. Ось, в нас є магазин, ми бачимо великі підрозділи, далі ми бачимо в категоріях поділено по протеїн, pre-workouts, post-workout, ну ви то розумієте, що це таке, креатин, fat burners. І так далі. Окрім того, ще є, оскільки протеїн є дуже популярним розділом, він ще й розділений додатково, що дає користувачу такі шорткати для попадання і знаходження саме того товару, який йому потрібен, який він хоче. Так? І тепер показувати користувачу, де він є. Це дуже просто, ми виділяємо пункт меню кольором, ми показуємо в бріткрампсах теж іншим кольором. Таким чином, навіть якщо я відвлікся і відкрив цей сайт чи з закладок, чи попав з пошукової системи, я завжди знаю, де я є. Дуже важливо розуміти при цьому і використовувати в дизайні правильну кольорову сегментацію. Тобто, якщо у вас при наведенні один колір, при активному статусі інший, то так повинно бути по всьому сайту. Не путайтесь з цим. Ну і, звичайно, користувачі приходять не тільки на головну. Тут треба розуміти, що за допомогою AdWords, SEO-компанії, якихось соціальних мереж, користувачі можуть попасти всередину сайту. Тому важливо собі відкрити один з макетів внутрішніх сторінок і подивитися, чи ви знаєте, де ви знаходитеся без тицання, наведення якихось маніпуляцій. Якщо відповідь так, значить ви молодці. Якщо відповідь ні, треба щось робити з навігацією і з меню. Ось. Після того, як ми зрозуміли, які вони, в принципі, бувають, так, трошки структурували нашу інформацію, давайте перейдемо до того, як графічно правильно їх представляти, які типи є. Так, горизонтальне, вертикальне, горизонтальне з дропдауна, повноекранне, ну і вторинні пункти меню та їх значення. Зараз ми пройдемося по кожному пункту трошки детальніше. Значить, класичний приклад горизонтального меню на сайті Reebok, бачите, є горизонтальне меню. Воно ще й має в собі дропдауни, про це нам показують ці трикутнички. До речі, не забувайте, що якщо робите дропдауни, обов'язково розставляйте трикутнички, щоб людина зрозуміла. По філософії зараз не дуже популярного Лебедєва, але колись він дуже правильно про це казав, на скріншоті неживому повинно бути все зрозуміло по вебсайту. Якщо по неживому скріншоті не зрозуміло, значить ви погано щось намалювали. Тобто не обов'язково наводити мишкою, щоб воно щось підказувало.
Окей, вертикальне, крутий приклад смешинга, да, всі знають, напевно, цей сайт, як регулярно його читаємо, взагалі біблія дизайну і юзер експіріенса. В них на широких розширеннях використовується вертикальне меню по основним розділам і вертикальне меню по вже підрозділам цих розділів, так? Воно розміщається зліва. Чи розміщати меню справа чи зліва, так, від скрола? Ну, це, в принципі, холівар. Зазвичай практика показує, що люди, які скролять справа, хочуть, щоб меню було зліва, тому що інформація оком людини читається зліва направо. І ну, сильніший контент, важливіший, він стає справа. А меню, ми раз ним скористалися, далі воно взагалі може закритися. Окей, і от горизонтальне меню з дропдауном, ми також його бачили в проєкті Pleat, але тут от класний випадок, коли є woman clothing, man clothing, shoes, так, bags і там все решта, це є категорії, і при наведенні в тебе вискакує, що саме по цій категорії. Також в цьому випадку дуже добре підтримано іконками сама назва. Оце є класно, особливо коли раніше на... Taobao був такий інтернет-магазин, зараз це AliExpress, ну і зрозуміло, що японським ти нічого не розумієш, так? І без Google Translator було важко. То от за допомогою іконок, в принципі, можна зрозуміти, що це є жіноче плаття, а це є чоловіча сорочка, так? Ну, навігація проста. Окей. Повноекранне меню. Такі меню зазвичай використовуються в презентаційних сайтах або сайтах портфоліо. В e-commerce solutions вони не відповідають функціоналу і розміру сайту. А якщо презентаційний сайт, вони гарні, бачили, напевно, нажимаєте меню, воно розгортається на весь екран, там можна щось пощолкати. Це приклад з Huge, дуже крутої дизайн-студії, до речі, ознайомтеся з ними. Ось, є прості пункти, і далі заходимо. Вторинні пункти меню та їх значення. Як я вже казав, пам'ятаєте, там є про нас, ще щось таке, це є вторинні пункти меню. Тому їхнє винесення, а оце вони бачать чи ні? Тому дуже добре, коли в нас така вторинна інформація, вона виноситься, ой, зараз, секунду, в нас теч. Ми все бачимо, так що нормально. О, так, от бачите, такі розділи, як про нас, акція, інформація, контакти, вони винесені вверх і маленьким. А акцент великим на саме каталогу продукції. Для того, щоб користувач, який попав на головну сторінку, він одразу розумів, що ми продаємо підвіконня відливи, рулети, москітні сітки, огорожі. Так? Ну і вже там, якщо йому дуже захочеться прочитати про нас, він може сюди зайти. От, і постає питання, як обрати вірне саме для вас. Є три простих правила, як можна це поділити. Значить, перше, це тип сайту. Презентаційні сайти, корпоративні, якісь там лендінг-пейджі мають, або лендінг-пейджі неправильно, вони мають своє меню. Значить, корпоративні, презентаційні чи студійні сайти, вони можуть мати повноекранне меню, там це буде добре, класно, там мало розділів, нічого не потрібно. Далі, дивимося по структурі контенту. Якщо в нас e-commerce solutions і великий, потрібно розібрати по розділам великий асортимент, то тоді використовуємо гарні горизонтальні меню, так, а вторинні пункти викидуємо наверх або знімаємо з них акцент. Ну і відповідно, знову ж, на чому потрібно розставити акценти. Якщо для нас важливо щось продавати важливе, то ми виносимо це наперед. Якщо якісь розділи є неважливі або вони не мало відвідуються користувачами, то ми їх стараємося забрати з основного меню. Ось. Ідемо далі. Значить, після того, як ми то все розібрали, треба пройтися по... респонсів, так, адаптивному меню, значить, повторюю, що зараз жоден нормальний сайт не випускається без адаптивної версії. Відповідно, треба розуміти, як ці меню працюють і як зробити з широкого великого меню, де багато простору, класне мобільне меню, яке при тому буде зручне, але вміщатиме всі ті пункти. Так? Ну і ось в нас є чотири стадії. Широкий десктоп, це я Full HD або 4K Monitors, простий десктоп, так, планшети, ну і якнайменший мобільний. Значить, починаємо ми з найбільшого, йдемо потихеньку до найменшого. Якщо ширина екрану є велика,
так, то меню класно розміщати вертикальне зліва. Маємо основні пункти і маємо підпункти. Також сюди можна поміщати соцсітки або якісь там контакти, ще щось таке легеньке. Так? Search ми виносимо відповідно сюди. Якщо йдемо далі. Якщо в нас вже розширення між 1920-1200, так, це плюс-мінус стандартні десктопи, певні ноутбуки, то ми використовуємо горизонтальне меню з основними пунктами. Так, підпункти ми виносимо вверх, пошук і соціалки теж ми виносимо вже вверх. Логотип компанії залишається тут. От я ще раз назад вернуся. Бачите, яка зміна. Зліва перейшло на центр. Далі, якщо в нас менше, ніж 1200, так, і до 860, це зазвичай розширення десь планшету, от, то ми вже велике меню ми вже складаємо в гамбургер. Зараз це вже практика, яка стала стандартом. Так. Пошук переносимо сюди і розгортаємо його. Саб-ітемси в нас є тут, соціалки в нас і теж є тут. При натисканні, звичайно ж, на гамбургер виїжджає меню з оцими розділами. Так, оп. І мобільні. На мобільних ми забираємо всі сабітами, всі соціалки. Я тут показав розгорнуту стадію для того, щоб розуміти, ну, що при кліку на трикутничок, воно на гамбургер, воно розгорнеться, і ми будемо мати основні розділи і підрозділи. Таким чином ми економимо площу. При тому ми маємо дві ключових функції по меню. Це є розгортка меню і пошук. Так. Якби, ну, і все поміщається. Окей. І тепер, чим доповнити класне меню? Це є breadcrumbs, маленькі наші помічники. Якби, що це таке, для чого вони потрібні, як зробити їх круто, і що з ними робити на мобільних. Да? Якби, що це таке? Так, це є така вторинна навігація, яка допомагає нам бачити, де ми знаходимося в даний момент, і швидко пересуватися по сайту. Ось тут приклад з пілюлі.ру. Тут дуже гарно оце от breadcrumbs пророблений. Є основне меню, є breadcrumbs. Так. Для чого вони потрібні? Знову ж, для того, щоб, перше, швидко пересуватися, друге, бачити, де ми є. І на рахунок швидко пересуватися. Ось приклад з меню, коли ми розгортаємо підрозділ аксесуари, так, і ми можемо перейти в такий в підрозділ такого самого рівня, але в інший. Також це можна зробити з головного меню, але це буде довше. Як зробити їх круто? Перше, потрібно розуміти, що вони повинні показувати, які є, де ти є, які є клікабельні, які є неклікабельні. Більше того, на breadcrumbs-ах треба використовувати рівні так, щоб людина бачила, що це є рівні одного рівня. Тобто не скакати по навігації. Ну і зараз в мене тут мусить бути приклад, секундочку. Я скористаюся браузером. Ой. Mac. А як пере? На англійську. Дуже кльовий. Значить, дивіться, зараз воно завантажиться. Це якраз Smashing Magazine. Починаємо ми на широкому, слава Богу, тут широке розширення, так, і ми бачимо, що меню в нас є зліва вертикальне. Якщо ми потихеньку будемо зменшувати ширину, так, то як тільки настає певний кверіс, воно, зараз перерендерить, воно перескакує ці вже в горизонталі зверху, це далі тримається зліва в вертикалі. Ми зменшуємо ще. Так? І тепер меню зліва перескокнуло в горизонталь. Таким чином, ми за рахунок втрати ширини, але висота в нас та сама, так, ми його перекинули. Це те, що от якраз розказувалося в перекидуванні меню. Якщо піти далі, так, то бачите, вони тут ще додаткову стадію класно тримають. Є реклама,
справа займає місце, потім раз, реклами нема, але меню знов зліва для того, щоб сконцентруватись на контенті. І search вже є горизонтальним великим. Ну і тут ми зараз дотянемо до mobile розширень. Бачите, меню перетворилося в кнопку, так, єдине, що вони використовують меню, а не гамбургер, ну це вже їхні фетиші. І є пошук по сайту. Таким чином, ми вертаємося, давайте, назад і подивимося, що в нас прогресивна розгортка. Зроблено це для того, щоб, а, було максимально зручно користувачу з їхнього девайсу навігацію виконувати по сайту. І однозначно, що контент – це король, і його треба показувати в першу чергу. А меню – воно вже як додаткова навігація. Ось, це по цьому прикладу. Так, ну і підводимо підсумки. Значить, при побудові Responsive Navigations меню, так, треба, а, базуватись на інформаційній архітектурі. Якщо інформаційна архітектура сайту буде, вибачте, ліва, то, відповідно, меню у вас буде ліве. Ну, у вас взагалі сайт весь буде лівий, але то вже таке. Правильно розставляємо акценти, головні розділи виносимо в центральне, горизонтальне, припустимо, меню. Додатково закидаємо в текстове, в верхнє, нижнє, якесь ще щось таке. Адаптуємо під різні пристрої, тобто робимо прогресивну цю от розгортку, що на широких воно може бути велике, повноцінне, на маленьких воно ховається в гамбургер. Доповнюємо хлібними крихтами, якби кожне хороший. Взагалі є таке правило, що якщо в сайта є більше, ніж 3 рівня глибини, то обов'язково використовувати хлібні крихти. Більш того, SEO-шники мене, напевно, доповнять, що Google дуже любить хлібні крихти, і він дуже по цьому скучає. Ну, і якщо ми використали і зробили ці 4 правила і побудували по ньому своє меню, то ми молодці. Дякую. Запитання? Побажання. Там же є. Слышно меня? Да. Оля, а что с футером? Вот я ни разу не услышал ничего про футер. Его сейчас не юзают или что? Чому? Ні, футер використовується. Він же, знову ж, залежить від того, який це сайт. Так? Якщо і e-commerce solution або щось складне, то в футері треба продублювати меню. Якщо це презентаційний сайт, то не обов'язково дублювати футер. І більше того, я вам зараз покажу приклад. Зараз, секунду, відкривається. Яка є зараз прикольна техніка з меню на зараз з меню на презентаційних або корпоративних сайтах? Так, ну давайте зайдемо в якийсь розділ. І от дивіться, тут є банер, так, меню зараз згорнуте, а коли ми починаємо скролити, воно взагалі пропадає, так? І якщо ми скрольнемо разок наверх, то меню виїжджає. Воно, звісно, ховається через пару секунд, тому що якщо ти хочеш щось почитати, щоб воно тобі не заважало. Але ми раз, і ми вже можемо відкрити навігаційне меню. Логічно, що це вже теж практика і досвід, що логотипчик це вертає нас на головну. Окрім того, ми можемо вернутися на головну прямо, тому що ця дія дуже часто використовуємо, і тому ми її виносимо в цей. На рахунок футера, бачите, тут також дублюється навігаційне меню, але воно вже текстове, і тому ми можемо, якщо ми дочитали якийсь розділ до кінця, ми можемо піти далі. Є ще хороший приклад по нижнім меню. Зараз я викличу його. Подивимося з блогу. Так. Ми заходимо в публікацію. Ми почитали всю публікацію, нам все дуже-дуже-дуже сподобалося. І тут нам пропонують також read also. Відповідно, нас, скажімо так, закручують по колу в блогу. Да. Також це використовується в e-commerce solutions, коли нам показують схожі товари. Припустимо, ми там шукали якусь зимову резину, так, 16-го радіуса, і, звичайно ж, в одиниці внизу нам буде показувати щось схоже. Тобто різноманітні зимові резини 16-го радіусу в тому ж ціновому діапазоні. Наступне запитання. І чи я відповів достатньо на попереднє питання?
Вполне. У меня есть вопрос. Я, собственно, Надарий, UI-щик. И вот материал дизайн. Я никогда у них не видел вот такого вот меню, чтобы оно имело там больше двух состояний. Оно чаще всего это просто гамбургер, который слева вылазит при любых разрешениях. И почему расходятся мнения по этому поводу? Питання, звісно, хороше, але це десь як що круче, Apple зі своїм скеоморфік чи Material зі своїм цим. Скажу так, що знову ж, якщо у вас є якийсь інтернет-магазин, так, то користувач однозначно хоче бачити асортимент товару на початку заходу, так. Якщо у вас якийсь презентаційний сайт, то товар показувати не обов'язково. Бачите, отут ми зразу даємо людям розуміння, які в нас є. Що в нас є огорожі, паркани, сітки, дроти, там ковані вироби. Якщо б в нас все меню було сховане отак, ми би не зрозуміли, що там знаходиться без розгортання. А ми знаємо, що є таке правило, що треба там за три, максимум три кліки здійснити покупку на e-commerce solutions. Чому Material прописав собі такі от речі? Ну, насправді Material набагато краще працює на, до речі, на аплікейшенах і на, ну, на мобайл, да, скажімо так, ніж на десктоп і e-commerce. І от зараз тут теж буде приклад. Ми використовували гайдлайни Material в даному проєкті, так? Але ми все одно додали. І зараз я ще дам оцей отут картинку з матеріалу, щоб зрозуміти, про що йде мова наглядно. Бачите картинку, так? Я ще її тисну. Ой. От картинку видно, так? Тут показано стадії по плашкам, так, що в нас є якийсь фон по матеріал дизайну, по гайдлайнам, іменно фірмовий колір. Є контент, блок для контенту, там, де розміщається основне, і є якийсь оцей супер, якась дія найважливіша, яка може бути на цьому сайті. Якщо ми на планшеті, ці розміри просто стали меншими, а коли ми на мобільному, то ця штучка перенеслася вниз, так, а вже оце от меню стало менше. Таким чином, як ми це адаптовуємо в нашому проєкті? Бачите, є оцей синій фон, є велика плашка з контентом, і є, як для нас, найважливіша дія, це є корзинка, так, в яку можна додати якийсь товар або зайти в саму корзину. Вона наразі пуста, ми її можемо закрити. Більше того, якщо ми почнемо звужувати даний сайт, так, то коли корзина не влазить, бачите, вона вже внизу, в правому нижньому куті, так як по гайдлайнам матеріалу. Ну і більше того, якщо я ще далі буду звужувати, бачите, меню перескладається в меню. Тобто вже гамбургер. Воно не влазить, для того вже є гамбургер. Тому, в принципі, якби десь матеріал і дотриманий, але на кожен часний випадок треба розбиратися і дивитися, чи він приміняється гарно, чи він приміняється негарно. На всі випадки життя він не зможе спрацювати. Немає ідеальних систем, які працюють всюди. Спасибо. Кажіть. Хлопці, чи є питання щодо Запитання можуть бути не по меню, а взагалі по там. Євгенія Ніколаївна, Дніпропетровськ. Скажіть, будь ласка, якими інструментами ви виготовляєте мокапи, прототипи для сайтів? Починається все, в принципі, з олівця і блокнота, так, і з розуміння, тобто UX і стратегії.
Базові вайрфрейми робляться або в Illustrator, або в InVision, в залежності від того, якому дизайнеру на студії це легче, краще, хто чим розуміється. Прототипи пощолкати, ще щось таке InVision, ну і в принципі всі решта макети, колір, все малюється в ілюстраторі, банера і все, що стосується фотографій в фотошопі, і підключається смарт-обджектами до ілюстратора. Доповню, що також ми користуємося 12-колоночною сіткою на основі Zurb Foundation, якби і весь дизайн, він розкладений по тим сіткам. Дякую. Я ще, до речі, зроблю доповнення. Я нічого не маю проти скетча. Якби класна штука, особливо для аплікейшенів. Він якби класно екрани множить, потім експортує, зберігає. Це все досить там автоматизовано. В ілюстраторі, припустимо, ми користуємося артбордами, і там теж є розділити по артбордам, і можна експортнути окремо екрани. Але якщо, не дай Бог, ви малюєте в фотошопі, то все, то буде печально. Сергій Хахів, чи маєте досвід з експірієнс дизайном від Adobe новий продукт? Ви знаєте, ще ні, тому що він на Маку, а в мене всюди Вінда. Як тільки він появиться на цьому, то попробуємо однозначно, подивимося, що там, як там. Дякую. Хлопці, є ще запитання? Добре, якщо немає запитань, будь-якого разу, я думаю, ти будеш не проти, якщо він буде звертатися до тебе в офлайні. От, я залишу контакти. Я сподіваюся, що ти будеш не проти. Ні, однозначно, якщо є якісь запитання, є в Facebook, так, є там мій профіль, є Skype, так що пишіть, питайтеся. Більше того, чим більше цікавих якихось випадків, запитань, на які, можливо, в мене не буде зразу відповіді, да, я подосліджую, розберуся, і ми разом з вами станемо краще. Ну, якщо, звичайно, таке буде. Добре, дякую тобі за сьогоднішню доповідь. Я викладу сьогодні відео. Дякую вам за те, що послухали. Сподіваюсь, було корисним. Якби, якщо якісь запитання, пишіть, питайтеся. Дякую, па-па-па-па. Дякую, було цікаво. Дякую, пока. Дякую.